62 особи захворіли на коронавірус 24 серпня. Наш регіон увійшов у п'ятірку областей за кількістю захворювань за добу. Про це повідомили в Одеському обласному лабораторному центрі МОЗ. Серед нових хворих – 50 одеситів. Від ускладнень коронавірусної хвороби минулої доби померли четверо жителів Одеської області. Побороли недугу 29 осіб, 27 з яких – одесити. У День незалежності щеплення проти коронавірусу зробили 487 жителям Одеської області.